люблю тата за те, що він мене любить. Я люблю татка за квіточки. Я люблю тато, що ми разом слухаємо музику. Катаюся на машині, тато, сьогодні в машині, я там катаюся. І хай мені буде таке. І я йду з татом гуляти на вулицю, і я йому дарую квіточку. Моя щаслива, бо в мене є татко. Світі вміє тато. Можна селфі з майструвати. Тут кусяк запів у стіну, що й полагодить машин. Я завжди йому кажу, тато, дай допоможу. То мене щодня голуб зігріває, як вогонь. Ну, звичайно, тато знову, з ним не матиме журби. Я весняне сонечко, усміхалась донечка, в очі нятка сяяло, щастя промінців. Тішилася донечка, що її долонечка, крихітна долонечка в татові руці. Я готова це. А ю на те. Гарно купи грати. Ні, матір, ні тата, не це. Ми із татом, ми мужчини. Тато, я і робота в нас своя. Ремонтуємо замки, забиваємо гвістки. Тук-тук молоток і забили ми гвісток. Мій татусь сміливий, мій татусь відважний, а який він сильний і безстрашний. І так хочеться усім сказати, я дуже сильно люблю свого тата. Упевнений мій тато, що я тебе будувати. Це робитиму як ти, тебе тільки підрости. Тату рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний і стрункий. Хіба є дещо такий?